А чи знаєте ви, що найчастіша проблема газонів – це неправильний покіс? Здивовані? Весь сенс у регулярному косінні щотижня на висоту 3-4 см, а у посуху на 4-6 см. Оптимальним варіантом вирішення проблеми стане купівля газонокосарки. Розглянемо новий технічний прилад з лінійки компанії «Андреас Штіль» для догляду за газоном середніх розмірів. Потужний, ергономічний, стильний. Наш магазин «Добрый господарь» предлагает познакомиться с бензиновой газонокосилкой фирмы «Штиль» RM448TC. Корпус газонокосилки сделан из ударопрочного полимера, стойкому к ультрафиолету и влаге. Также данная модель комплектуется колесами большого диаметра на двойных шарикоподшипниках. Газонокосарка оснащена американським двигуном Brixton Stratton, який має значну потужність та функцію Ready Start, і повним приводом Vario. Завдяки безступінчатому регулюванню швидкості робота стає ще простішою і зручнішою. Швидкість двигуна залишається стабільною навіть при зміні темпу. Висота скашування складає від 20 до 80 мм і регулюється одним рычагом. Висота зрізання встановлюється на 6 різних рівнях за допомогою підпруженої рукоятки і відображається на спеціальній шкалі. Дана модель самоходна, має одну ручку, що облегчає доступ до травозборнику. Ця ручка легко і швидко складається, що удобно при транспортуванні. Нова регульована монорукоятка управління настільки добре збалансована, що навіть в максимальному положенні газонокосарка має ідеальний баланс і управління. Крім того, модель переконує витонченими деталями. Її суперм'яка рукоятка забезпечує приємну керованість, а 55-літровий шарнірний травозбірник полегшує садівництво. Ця бензинова газонокосарка може бути перетворена в мультикосарку зі спеціальним мульчуючим аксесуаром. Компактні форми роблять газонокосарку RM448TC надзвичайно маневреною. Наш магазин «Добрый господарь» є офіційним ділером компанії «Андреас Штіль» в Україні. І ми раді вам сообщити о том, що в період з 1 мая проходить сезонна акція. Скидки на газонокосилки і мотокоси до 25%. Ждемо вас в нашому магазині. Світова якість за прийнятною ціною. Ваш газон виглядатиме досконало.